У цьому випуску ми покажемо розкручені та секретні панорами на каньйони Тернопільщини, від яких дух перехоплює. Це те, що не купиш ні за які гроші. Спустимось в одну з найбільших печер Європи, де жили трипільці. Ми наче якусь підземну казку потрапили. Зазирнемо у древній кам'яний храм. Просто неймовірний. Дуже схоже на Стоунхендж. Змокнемо під найбільшим рівнинним водоспадом України. Дивись, пес вирішив покупатись. І спробуємо екзотичний громадський транспорт для місцевих. Водна прогулянка по Дністровському каньйону за 10 гривень. Відчуй Тернопільщину. Народ, я в такому приємному очікуванні, бо запланували показати вам стільки місць Тернопільщини. У цій області неймовірна природа і чимало пам'яток архітектури. І, як на мене, це ідеальне поєднання для хорошої подорожі. Але почнемо ми із природних чудес. Їдемо дивитися найбільший каньйон України. І, до речі, він ще й один із найбільших у Європі. Стандартна історія з дорогами до красивих місць – це їх відсутність. Добре, що це лише кілька останніх кілометрів таке. Ну що, друзі, лісом, полем, бездоріжжям ми таки добралися до села Летячі. Припаркувалися біля такого гігантського дуба, якому більше 100 років. Подивіться, який він гігант. Причому це колоновидний дуб, в нього стовбур як колона. А далі нам отуди направо, в бік каньйону. Буквально 5 хвилин полем, повз сонячну електростанцію, і ми на місці. Це ж тут чи не тут? Ух ти! Гляньте, яка тут краса, народ! Це просто неймовірний краєвид на Дністровський каньйон. Людей взагалі немає. Просто ми і природа. Цей оглядовий майданчик називається Інь-Янь. Бо тут відкривається краєвид на острови посеред Дністра, які своєю формою нагадують цей китайський символ. Утворились вони після повені 69-го року, а зараз стали одним із найбільш топових краєвидів Дністровського каньйону. Це один із найбільших каньйонів не лише України, а й Європи. Він тягнеться аж 250 кілометрів і проходить через 4 області. Скелі каньйону старші за динозаврів. Їм близько 400 мільйонів років. До речі, по річці проходить кордон Тернопільської та Франківської області. І острови уже франківські. Взагалі, на Дністровському каньйоні є досить багато оглядових таких точок. От, але, як на мене, ось ця прям дуже-дуже красива. Тут просто масштаби, розумієш. Але до найвідоміших і найпопулярніших точок ми в цьому випуску також доїдемо, щоб показати вам для порівняння їх. Знаєте, щоразу, коли ми заїжджаємо на око, тут є хороші новини. От пам'ятаєте, був збір на шарки? Так от, усі шарки вже у зграї. Окко і «Повернись живим» передали військовим усі 25 авіаційних комплексів. І ці пташки вже допомогли перетворити на брухт ворожої техніки на сотні мільйонів доларів. Друга новина. В рамках проєкту «Озброїмо ТРО до зубів» уся партія кулеметів уже передана бійцям тероборони. Нагадаю, що ціль проєкту – зібрати 400 мільйонів гривень на кулемети, міномети і гранатомети. Наразі вже є 300 мільйонів гривень, тож нам треба дозбирати ще 100 мільйонів.
Як долучитись? Так само легко. Донатом за посиланням або просто заправивши своє авто пульсом на око. Бо кожен заправлений літр – це 1 гривня на збір. Здавалося б, це невеликий внесок, але він рятує життя військовим. Тому давайте піднатиснемо і разом озброїмо ТРО до зубів. Друзі, знаєте, є на Тернопільщині одне місце, куди ми з Олею вже дуже давно мріяли потрапити. І от нарешті ми їдемо туди, бо там одне з найпотужніших водних див України. Тому я весь в очікуванні. Ну, головне нам оце мінне поле подолати, тому що дорога тут теж найпотужніша. Наша ціль в урочищі Червоне, між селами Нирків та Устечко Чортківського району. Так, друзяшки, є одна проблемка. Я бачу, що тут щойно пройшов дощ і ґрунтовку просто розмило. Я подивився на навігатор, гляньте просто, тут такі серпантини починаються, що... Коротше, я не знаю, чи варто спускатись туди вниз. Доїхали нормально. Сподіваюсь, так само і вийдемо. Я Ольте привіз не в дитячий табір «Ромашка», який тут знаходиться. Наше місце буквально 5 хвилин пішки от в той бік, де бачите, такий туман піднімається. От нам туди. До речі, ви подивіться на цю землю. Зверніть увагу, що вона тут незвичайного кольору. Вона така бура, червона. А все через те, що от, в місцевій землі дуже багато хімічних сполук, які дають от саме от такий колір. І саме тут, на цьому місці, колись стояло місто Червоногород, ось така червона земля якраз і дала йому таку назву. Але місто це безслідно, майже безслідно зникло. І я прочитав, до речі, в інтернеті, що після дощу, завдяки тому, що це земля має ці хімічні сполуки, калюжі виглядають так, ніби вино хтось розлив. Ну, це не зовсім так, правда, трошки прикрасили, але вони дійсно червонуваті і неймовірно незвичні. Але це тільки початок див. Чуєте? Ну, я думаю, ви вже здогадались. Ух ти! Гляньте, це Джуринський водоспад! Це найвищий рівнинний водоспад України! І ми нарешті зустрілись! Клас, дивись, там люди купаються прямо в ньому. Ти хочеш? Та 100% треба. Бути на цьому водоспаді і не спробувати, та ну. Навіть дивись, пес вирішив покупатись. Схоже, це вони так рибу ловлять. Оце реально собака, вони самі собі добувають тут їжу, я такого ще ніколи не бачив. Джуринський водоспад, який на річці Джурин, складається із кількох каскадів. Його висота 16 метрів, це приблизно як 6 поверхів. А от ширина до 20 метрів, бо водограй розливається на кілька потоків. Завдяки тому, що цей водоспад складається з каскадів, на різних його поверхах можна купатись, ну що, бачите, і роблять люди. І завдяки цьому можна ще одну круту штуку – побачити його згори. Піднімемось? Давай. Давай. Я думаю, що треба отуди обійти.
земля мокра, тому викарабкатись не так легко. Ух ти, ну тут висота пристойна. До речі, от там он видно, як роздвоюється русло. І о, опа, а це що таке? Гляньте, який тут міст є, кам'яний. Арочний, дуже гарний. Старий, мабуть. Але ось питання. Річка Джурин взагалі-то була рівнинною. Звідки ж тут взявся водоспад? Є кілька версій. За першою, турки у 17 столітті дуже хотіли взяти Червоногородський замок, який захищала ріка. І вони перебили кам'яний кряж, щоб змінити русло і нарешті отримати доступ до замку. До нього ми, до речі, пізніше підемо. За другою версією, польські власники замку будували парк і вирішили прикрасити його ще й водоспадом. Але невдовзі знайшли карти, які підтверджують, що навіть пізніше водоспада тут не було. І тоді з'явилась третя версія, що це самі селяни змінили русло річки, щоб на цій воді збудувати млин. І я коли був на горі, я, до речі, бачив там таке відгалудження від річки, де ну дуже схоже, що раніше був млин. І тому, як на мене, ця версія є найбільш правдивою. Як би там не було, але зараз це один із найкрасивіших водоспадів України. І на відміну від гірських водограїв, цей значно тепліший. Тому... Два слова про інфраструктуру біля водоспаду. Тут є природне джерело із дуже смачною водичкою, кілька сувенірних прилавків та кіоск, де можна замовити шашлик та картопельку. Ми взяли один шампур свинини і дві порції картоплі. Такий обід потягнув на 400 гривень. Після ситного обіду і рясного дощу ми вирішили пройтись до ще одного водоспаду поруч. Півгодини вниз по течії і ось він. Невеличкий, але такий казковий. Слухайте, це просто чиста магія. Дивовижний такий чарівний водоспад. Причому ми бачили щось схоже в Маліївцях, але суть в тому, що там він був вищий, але штучний. А це природній водоспад. І хоч він не такий наповнений водою, такі струмочки маленькі, але вони додають такої відверто казковості. Дуже гарно. В народі і на гуглі цей водоспад називається «Дівочі сльози». Але місцеві нам сказали, що насправді його ім'я – Пустельник. Бо поруч є грот, у якому за переказами у 19 столітті жив монах-відлюдник, який уміло різьбив камінь. Тут навіть статуя святого Онуфрія збереглася. Його рук справа. До речі, існує легенда, як же ж виник тут цей водоспад. Колись тут жила відьма зла, можливо, навіть у тому гроті, що трохи вище. І вона літала в сусіднє село і крала там дівчат і закривала в цій скелі. Бранки настільки сильно плакали, що? Що? Правильно, виплакали ось такий прекрасний водоспад. Макс, ти коли розказуєш легенди, завжди починається дощ. Йо-моє, реально, я просто стою під водоспадом і я не розумію, це водоспад чи дощ, а це вже реально дощ. Тікаємо, мабуть, в грот, бо зараз буде величезна злива. Чекавши дощ, вертаємось до Джуринського водоспаду, бо ми вам тут ще дещо обіцяли показати.
Пам'ятаєте, я вам розказував про місто, яке зникло, Червоногород? Так от, є дещо, що лишилось від нього. Воно всього в 10 хвилинах від Журинського водоспаду, і ми йдемо шукати. І це насправді залишки Червоногородського замку. Але до замку не так просто пробратись. Стежка заросла, вказівників немає. Ми орієнтувались на напівзруйнований костел, який поруч із замком. До речі, у нього теж рекомендую зазирнути. Розміри храму вражають. Ого! Нічого собі! Оце будівля! Ще це місце особливо манить своєю загадковістю і секретністю, тому що тут дуже багато підземних ходів, багато з них недосліджені, і вони поєднують між собою старі зруйновані частини замку. Ходи під костелом йдуть у різні боки, і виглядає це досить моторошно і небезпечно. Тому ми вирішили не випробувати долю і пішли до замку. Дивіться, ми знайшли його. Причому, як і писали в інтернеті, півтори вежі. Реально, ось одна, а ось половинка. Якщо продивитись, навіть видно, що цегла теж червона, як і земля тут, які калюжі тут. Ну, тому що з місцевих будматеріалів побудована. Навіть та невелика частина, яка залишилась, виглядає потужно. О, тут навіть інформаційна табличка. До речі, мені подобається, що тут в цій місцевості дуже багато таких табличок. Дуже корисно, якщо не ловить інтернет, можна прочитати. І тут, до речі, видно, яким же ж неймовірно красивим був цей замок. До речі, колишні власники потім цей замок перебудували у палац. І саме це надало йому такої неабиякої розкоші. А ще тут можна зайти в одну з веж через підземний хід. Ух ти! Оце я вийшов. Це, схоже, найвціліліше місце замку. Ось ця височенна вежа, яка вже без даху, без вікон, але тим не менш стоїть. Будували колись реально на віки. Палац добряче зруйнували під час Першої світової і доруйнували під час Другої. А місцеві з часом, що могли, та й порозтягували. Від цього замку лишилось мільйон якихось таємничих ходів під земель. А навколо просто хащі, такі непролазні хащі. І лише вдалечі видно, як намагається пробитись крізь ці всі зарості сонечко. Так, Оль, я тут згадав, у нас автоцивілка закінчується, тому зараз треба швиденько оформити нову. Добре, що ти згадав. Отож. І добре, що зараз це можна зробити всього за 5 хвилин у телефоні на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. І дуже зручно, що тут можна порівняти пропозиції різних страхових компаній, щоб вибрати найбільш підходящий варіант. Ми, до речі, не перший рік користуємось Hotline Finance і завжди через них туристичні страховки оформлювали і зелену картку для виїзду на авто за кордон. Бо це швидко, зрозуміло і зручно. Якщо вам актуальні страховка, автоцивілка чи зелена карта, рекомендуємо спробувати. Ну і, звичайно, у нас є для вас промокод, навіть два. З УЗ Лимонько ви отримуєте 10% знижки на турстраховку і автоцивілку, а УЗ Лимонько бонус дасть вам 10% бонусів при оформленні зеленої картки. Прийшло. Є. Все, їдемо. Угу. Фух. Ми
приїхала у містечко Заліщики. Знаю, більшість людей приїжджає сюди заради ось цієї панорами, і до неї ми ще сьогодні доберемось. Але спочатку я хотіла показати, що тут є що подивитися, окрім цього оглядового майданчика, тому ми йдемо гуляти містом. Заліщики тільки розвиваються як туристичне місто. Тут немає десятка пам'яток архітектури на метр квадратний, але у міста є свій неповторний шарм. Одразу манить до себе ось цей костел Святого Станіслава 18 століття. Це одна із найстаріших будівель міста. Подивіться, який палац в стилі ампір є в Заліщиках. Просто якась фантастика. Ці колони, ліпнина. Я під враженням, чому всі знають про панораму, а про цей палац ніхто не говорить. Це, до речі, палац Бруницьких. От. І довгий час тут була лікарня, тому я думаю, що всередині взагалі мало що збереглося від попередньої розкоші. Фонтан був колись красивий. Зараз, бачите, теж тут вже ростуть кущі, дерева, все потріскалось. Просто гляньте, як тут вхід поріс плющем, просто навіть дверей не видно. Але колись це було дуже розкішне місце. Я, до речі, читала, що цей палац хтось викупив, він у приватній власності, але, бачите, ніхто нічого не робить. Хоча доступ до нього не закрили. Це, на жаль, приваблює мародерів і любителів або щось розбити та зламати. І мене дуже засмучує, що люди не цінують те, що мають. А за палацом розкинувся розкішний нижній парк. Я вам не можу передати, які тут запахи. Тут рідкісні дерева є, от, тому пахне дуже смачно. Зробили такі альтаночки, облагородили. І є алейка, яка веде до Дністра. Спустимось. Слухайте, яка тут симпатична набережна така, облагорожена, облаштована, лавочки є, дитячий майданчик, такі клумбочки симпатичні, ліхтарі, дуже круто. І тут Дністер, і перед нами величезна зелена стіна. Як на мене, найбільша цінність Заліщиків – це шикарна природа навколо. Так, а це вже верхній парк, він так називається, тому що він на горі Дністровського каньйону. І тут облаштували такий оглядовий майданчик з видом на Дністер і на сам каньйон. Дивись, яка тут панорама. Клас! Тут Дністер звивається просто як зміюка між цим каньйоном. Там села якісь, так зелено тут. Народ, а зараз буде ексклюзив. Такого вам більше ніхто не покаже. В Заліщиках, виявляється, є паромна переправа через Дністер. І цю паромну переправу використовують місцеві жителі, які їдуть з села працювати у Заліщики. І сьогодні ми спробуємо теж переправитись. У парому немає чіткого графіку. Місцеві його як таксі викликають. Нам також дали номер капітана Сергія. І от він уже мчить нас забирати. Добрий день. До вас на борт можна? Скільки у вас проїзд коштує? 10. 10 гривень? По 10. По 10. А якщо ми туди і назад? То ще раз по 10. То ще раз по 10. Клас! Нам з екскурсією. Так, ну що, у нас міні-пригода.
Я, чесно кажучи, вперше на такій переправі. Ось так місцеві жителі переправляються. Заліщики, в село назад. По хліб. Ця переправа працює тут з 93-го року. А Сергій тут за штурвалом, якого тут насправді немає, уже 10 років. Цікава у вас робота. А як у вас називається посада? Я знаю, паромщик. Паромщик? Чи гондольєр? А бурий – це назва парому? Чи хтось просто похуліганив? Чи це вас так звати? Так. Да. А чого бурий? Бураковський, клічка. А-а-а. Фамілія. Так це виходить корабель імені вас. А, я написав. Поправився. А як оця штука працює взагалі? Двигуна ж немає, правильно? Від течії. Від течії. Але ви повертаєте там трохи десь щось. Так, підтягую один бік трохи. Тобто це все керування. Просто підтягнули да. І поїхали. Просто треба тут взяти. Палаю вода. Ця переправа однозначно в скарбничку найцікавішого громадського транспорту. Це так красиво, цей каньйон. Така водна прогулянка по Дністровському каньйону за 10 гривень. О, це ваше весло? Так. Чи як ви це називаєте? Дрючок. Дрючок? Так. А ось і до зупинки причалюємо. Так здається, що з цього берега до того недалеко, але от паромом десь 10 хвилин ми йдемо. І от каже Сергій, що чим більше течія, тим швидше. Слухай, ну насправді такий класний експіріанс покататися на паромі, подивитися на Дністер. Мені дуже сподобалось. Дякуємо вам. Дякуємо, Сергію. Ми добряче напеклися на сонці, тому прийшли на центральний пляж Заліщиків. До речі, за часів Другої Речі Посполитої Заліщики були відомим курортом, сюди приїжджали позасмагати, покупатися в річці. І от там за залізничним мостом був облаштований пляж Сонячний, такий красивенний, неймовірний. Але, на жаль, курорт в 41-му році зруйнувала величезна повінь і Друга світова війна. А ще саме у Заліщиках ще у 30-х роках був перший на території сучасної України нудистський пляж. Міський пляж тут теж намагаються потрохи облаштовувати. Є роздягалки, вбиральні, лавочки. А ще на цьому пляжі можна побувати одночасно в двох областях України. От зараз я в Тернопільській. Оп! А це вже Чернівецька. А ось так десь я одною ногою в Тернопільській, а одною в Чернівецькій. Ми вирішили взяти на пляж кавун, до речі, херсонський, продавчиня сказала, от, і посидіти з таким міні-пікнічком, а тут на пляж прийшли кози. Щось там щипають траву біля води, так прикольно. Це, знаєте, найбільший кайф їсти кавун ложкою. До речі, перший наш кавун цього року, тому загадуємо бажання. Як думаєте, з'їли гіганта на двох? А що це в нас тут? Вау, дивись! Дякую, що допомагаєш з кавуном. До речі, про гастрономію Заліщиків. Ми не встигли походити по всім закладам, бо спочатку зайшли у старе місто. І нам тут було так смачно, що їли тільки у цьому кафе. А ще у них гарна тераса з краєвидом на костел. Ну що, ми нарешті їдемо на найвідоміший оглядовий Заліщиків. От, але для мене стало сюрпризом, може і для вас це буде новина, що цей оглядовий майданчик знаходиться в Чернівецькій області. Тобто нам треба зараз переїхати міст в Чернівецьку область. І звідти буде панорама якраз таки на Тернопільську область на Заліщики. Ось така от історія.
Село, у якому розташований оглядовий, називається Хрещатик. Ми їхали не по карті, а по вказівникам, бо, як показує практика, тут краще працюють вказівники. Так от, далі бездоріжжя нормально закінчується, починається погане бездоріжжя, тому ми ще кілометр до оглядової підемо пішки. Вау, слухайте, ну тут красиво! Подивіться, яка тут височенна скеля, просто прірва. І неймовірний краєвид на Заліщики, на Дністер, на міст, на ці гори. Дуже красиво. Але мені здається, що це ще не та оглядова, тому що ми ніби не по центру цієї підкови. Мені все-таки здається, що Google нас вів правильно. Ну, ми чекнемо і той майданчик і скажемо вам, де все-таки можна зустріти красивий захід сонця. До речі, треба поспішити. Буквально 5 хвилин їхати до приватного сектору. Ух ти! Оце вже вона! Найвідоміша панорама на Дністровський каньйон, на Заліщики. Підкова знаменита, яка огинає всі Заліщики. Дуже красиво! Це досить рідкісна панорама, адже тут величний Дністер робить поворот на 180 градусів і створює ілюзію, що Заліщики – це острів. На заході сонця особливий вайб. Там видно, як стелиться вже туман на Дністровському каньйоні. Бачите, він тягнеться аж туди-туди далеко. Тут його якраз найбільше видно, його масштаби. І так цікаво, що цей берег такий високий, а той берег – це вже рівнина. І тут ніби гори зустрічаються з рівниною. Оце те, що не купиш ні за які гроші. Це прекрасні світанки і такі неймовірні заходи сонця. Яка в нас все-таки красива країна. Скільки в нас місць, куди можна поїхати і отак от зарядитися краєвидами цієї природи. І я не розумію людей, які кажуть, що в нас в Україні нема куди поїхати. Народ, ви, напевно, просто не шукали, не пробували знайти. Бо в нас дуже-дуже багато класних місць. Подивіться на цей краєвид. Де ви ще в світі такий побачите? Ну окей, в Штатах є схожий краєвид в Гранд Каньйоні, а в нас тут свій? У нас ближче і рідніше. Так. Доброго ранку, друзі. Одразу розкажу вам, де ми поселились. І щоб ви розуміли, в Заліщиках знайти житло, ну, це непроста задача. Ми ще й шукали його буквально там за пару днів до заселення, і це було просто нереально. І нам пощастило, що звільнився номер, я вам пізніше його покажу, і ви відверто здивуєтесь. Так от, поселились ми у готельно-відпочинковому комплексі Mission City. Це дійсно великий комплекс. Що тут є? Є, власне, готель, є котеджі окремі, є ресторан, є бар, є отаке от озеро досить велике, на якому можна покататись на електролебедях. Ну і, звісно ж, на катамаранах. Далі, там, от якщо пройтись, буде відкритий басейн літній. Закритий басейн, я так розумію, зимовий. А ще сауна і хамам. Так що тут прям інфраструктура, ой-ой-ой. І уточнення. Готельний комплекс не у самих Заліщиках, а у сусідньому селі Добрівляни. До центру Заліщиків звідси 10 хвилин на авто.
А це наш номер. Я обіцяв, що ви трохи здивуєтесь. Ну так, да, це дещо не наш стиль. Ми любимо більше сучасне, там, модерн, хай-тек, але хай-так. Багато і люблять отакий от стиль. Це, до речі, VIP-8, так називається номер, і коштує 1600 гривень на добу. І ви тільки гляньте, які штори, не штори, а завіси. Як в театрі. Так, люстри, бра-канделябри, колони, типу під розпис, під ліпнину. Єдине мені, що не дає спокою, що реально мені це нагадує театр, а ліжко на авансцені. І враження, що коли я ввечері... Значить, ляжу спати, отам на кріслі будуть сидіти якісь люди і казати: «Ну що, Макс, давай, показуй виставу якусь». От. А взагалі, що мені найбільше подобається в цьому номері, це вид. Так от, відкриваєш шторку, а тут оп, і озеро. Бачиш, видно, там люди ходять. Лебеді. Лебеді плавають. Ще зі зручностей в номері у нас є телевізор, холодильник і кондиціонер, що дуже важливо. Тут у нас є окремий коридор із шафою. А це ванна, і вона дійсно простора. Гляньте, яка гігантська. Тут навіть є ванна з гідромасажем. На двох причому. Ну а про фен і умивальник я взагалі мовчу. Взагалі ціни на номери тут стартують від 900 гривень, але в прайс не включений басейн, сауни і всі інші послуги. До прикладу, басейн для тих, хто проживає в комплексі, коштує 300 гривень, а для всіх інших – 400. Ціни на всі додаткові послуги можете подивитись на сайті готелю. Ми вам посилання залишимо в описі. Вже годину їзди від заліщиків по не завжди хорошій, але дуже живописній дорозі, і ми приїхали у село Монастирок. Ми приїхали у прадавнє місце сили. У старовинному селі Монастирок ще в 9 столітті був скельний монастир. Але є артефакти, які свідчать, що ще за язичницьких часів на цьому ж місці було капище, де вони поклонялися своїм богам і вірили, що це місце якоїсь неймовірної енергетики. Вау, друзі, ось він, цей скельний храм, просто неймовірний. Я тепер розумію, чого його називають українським Стоунхенджем, хоча я не люблю, коли використовують такі порівняння. Але просто от тип будови, так, дуже схожий на Стоунхендж, теж стоять на ось таких колонах з каміння, величезна брила. От, храм десь має бути прямо вхід десь тут, ось він. Бачите, скільки тут ікон, свічки, якісь лампадки. Люди приходять сюди молитися, тому що вірять, що це місце дуже сильне, дуже намолене. От, і тут просять здійснити якісь свої мрії, зцілитися, оздоровитися. У печері зберігся тисячолітній вівтар, який і досі використовують за призначенням. А на стінах – загадкові надписи, які невідомо, коли тут з'явились. А ще бачите, на скелі ікона Ісуса Христа. Так от, стосовно неї є одна історія, чи то легенда, що монахи молилися тут, у цій печері, і побачили дивну тінь на скелі. Вони її обвели, і коли побачили, що вийшло, це було зображення Ісуса Христа, і не просте, а з закритими очима. Тому дехто вірить, що ця ікона цілюща і що вона відпускає нібито найважчі гріхи.
ще трішки про фантазію. Уважно гляньте на цю скелю. Бачите обличчя Бородання? Кажуть, цей велет охороняє печеру. Взагалі в цьому місці стільки легенд і придуманих історій, що вони навіть часто суперечать одна одній. От, і щоб знайти правду, коротше, правда десь загубилася в цих легендах, і я сама вже загубилася, що ж все-таки було на цьому місці і що ж взагалі тут зараз є. Тут є храм, залишки. Так. Старого скельного храму. Пам'ятаєте, на початку я говорила, що це місце пов'язане із язичниками? На що вам схожа оця велика кам'яна брила? Є версія, що це якраз язичницький жертовник. Кажуть, що на цій каменюці навіть десь є велика ведмедиця, правда, я її так і не знайшла. Ще тут є ось такий поріз, рівчак, кажуть, по ньому якраз стікала кров. От, хоча ми спілкувалися з одним археологом, який сказав, що типу це все байки і легенди для туристів. І насправді це просто хотіли розрізати каменюку, щось у них не вийшло, і вони кинули цю ідею. Але в мене більше питань виникає оцей хрест. Що він робить на язичницькому капищі? От. І з цього приводу теж є пояснення. Кажуть, що в християнські вже часи оце капище хотіли освятити, тому висікли на ньому хрест. Також є легенда, що цю брилу підняв з дна річки Олекса Довбуш і сам голими руками притарабанив сюди. А ви у яку версію вірите? Язичники зробили це капище чи Довбуш? Напишіть в коментах. Взагалі, Монастирок – це не лише про містику та легенди. Тут ще й надзвичайно спокійно, тихо та красиво. Ми піднялися над скельним храмом і подивіться, яка тут неймовірна панорама на каньйон річки Серет. Просто фантастика якась. Правда, я трішки розчарована, бо річка дуже-дуже заросла. Ну от прям річка отам тільки по тому краю каньйону видно. А тут вже можна, як Макс сказав, городи садити. Що й люди роблять? До речі, ми в Монастирку не зустріли ні душі. Але з радістю ділимось цим місцем сили та прадавньої енергії з вами. Далі, переважно вбитими та польовими дорогами, минаючи мальовничі села Тернопільщини, їдемо відкривати підземні принади області. Друзі, знімаючи Тернопільщину, ми, звісно ж, не могли просто оминути увагою найбільшу гіпсову печеру Європи, яка тут знаходиться, оптимістично називається. І це дійсно диво, що у нас є такі багатства. Але виявилось, що ціна за екскурсію там стартує від 2000 гривень, плюс треба заплатити там ще за одяг спеціальний, це там майже 300 гривень. Але найголовніше, виявилось, що там взагалі немає групових екскурсій, лише індивідуалки. І насправді не кожен може дозволити заплатити собі там від 2000 гривень. І ми вирішили, що для нас це теж задорого, і ми знаємо, що ви теж подорожуєте нашими маршрутами, сім'ями, парами, тому ми знайшли не менш цікаву печеру. Вона не просто одна з найбільших в Європі і значно бюджетніша. Це ще й перший в Україні підземний музей трипільської культури. Печера називається Вертеба, і вчені вірять, що там колись було, ось тут прямо під землею, поселення трипільців. Тому ми підемо до них в гості. Круто. Добрий день, Мирослав. Добрий день. Макс. Мирослав – провідник у підземелля Вертеби. Він з 96-го займається археологією і обожнює відкривати нове. Працює чоловік у Борщівському краєзнавчому музеї, бо Вертеба є його частиною. Якось так дивно, ти йдеш поле-поле, а печера де? А виявляється вона ось. 95% входу до печери лежить серед поля або серед лісу. А як знайшли ці печери взагалі? Ну це ж випадково, мабуть?
по-різному. Лис прокопав, і ми за лисом новий лабіринт пішли. От, лиса вам допомагають відковувати печери? Лис навіть на нашій емблемі, то ми поставили саме лиса. Всі кажана кладуть, але кажан готов у печеру летить, а лис копає. В один з таких відкопаних лабіринтів ми й спускаємось. Ух, як тут прохолодно. Капець, не дарма я сорочку вдягнув. Вау! Як гарно! Слухайте, ми наче в якусь підземну казку потрапили. Все тут блищить, грає кольорами. Магія чиста. Вертеба має 9 кілометрів підземних ходів. Це те, що на сьогодні відкрили археологи. Два з них доступні туристам. І цього вже достатньо, щоб заблукати. А це хіба не гіпсова печера? Гіпс? І це гіпс? Так, самий справжній гіпс. Саме так гіпс має виглядати. Я просто думав, що гіпс білий. Знаєте, як ото на руку накладають? Той білий порошок, то не гіпс, а то вже ангідрид гіпс. А. Але він знову стає гіпсом, коли долити води. Серед усіх зареєстрованих печер на Поділлі, а їх більше 50, Вертеба – єдина, в якій проживали люди. І це були різні племена. Але найдовше, майже 700 років, її використовували саме трипільці – славнозвісні землероби. Як саме? Частіше, як укриття. Був такий дуже небезпечний період, коли потрібно було ховатися в печері. Від собі подібних. Тобто історія має властивість повторюватися. Тобто як тепер люди ховаються від людей, так і тоді люди ховалися від людей. Тобто печера слугувала їм як сховище від набігів сусідніх племен, кочівників, які на них тиснули. А ще, як каже Мирослав, трипільці спускались у підземелля для обрядів жертвоприношення. Щоб була гарна погода, щоб був гарний врожай, потрібно було дари богам приносити. Ось так жертовник виглядав на поверхні, а от у печері він був у вигляді ритуальної ями. Дуже цікаве заповнення тої ями шарами. Шар попелу, шар глини, попіл, глина. І в попелі ми знаходимо перепалені кістки тварин. Найчастіше, дуже часто лебедя спалювали. Цього білого, красивого птаха приносили в жертву богам. Також оці такі жіночі фігурки ми знаходимо. Теракотові фігурки тура. Тур для них це була культова тварина. Ну, які боги були у них? Десятки, якщо не сотні. Тобто всі явища природи, які їх оточували, містифікували, не тільки містикою могли їх пояснити. Археологи розкопали тут чимало речей, які залишили після себе древні мешканці підземелля. І концентруються історичні скарби у так званих культурних шарах. Що таке культурний шар? Те, що люди натоптали чи насмітили протягом 100 років. Такий пиріг товщиною в 30 сантиметрів. Цей пиріг потрібно все акуратно розібрати з чіточкою, з тамяскою, щоб нічого не пропустити. Тобто, що ми бачимо? От когось там люди з'їли. Ми от маємо череп оленя. Так і залишили той череп. Десь там зайця, напевне, череп маленький також. Зернотерка. Кухонний глечик. А ось це вогнище залишилось? Так, це сліди вогнища. Але як? Це ще ж за трипільських часів. Як воно могло зберегтись? Воно зберігалося протягом 5000 років. Тобто печера має властивість законсервувати все, що люди після себе на той час залишили. Тобто отут горіло вогнище 5000 років тому, і ми можемо побачити сліди від нього? Так. Капець, як тут це збереглось, я просто не вірю своїм очам. Таке враження, наче минулого року хтось заходив тут і все це лишив. До речі, навесні 23-го ми вже знімали про трипільців на Черкащині, де вони свого часу побудували найбільші поселення світу. Там, у Легедзано, ми відвідали традиційну трипільську хату і познайомились із дослідником прадавньої культури Владиславом Чапанюком. Дуже колоритна серія вийшла, обов'язково гляньте. І тому мені, після відвідин наземного трипільського житла, вдвічі цікавіше дізнатися про їхній підземний побут. Я в 96-му році сюди як потрапив перший раз в експедиції, так до цього часу тут і залишився. Печера. Ви що, з печери не виходите? Можна сказати, що живу. І тому про загадкову цивілізацію знає чимало. Зокрема, про таємничі візерунки на трипільській кераміці. Бо то не карлючки якісь, а ціла система знаків, яких було більше тисячі. То обереги, які допомагали племенам виживати. Маємо око сові, маємо ті вужі. Тобто чому вони так поважали, вужа чи сову? Вони допомагали їм зберегти врожай. Чекайте, як вуж допомагав зберегти врожай? Миші. А, він є мишей. Він гризунилові.
от пес на кераміці. То не пес, а вовк був, наполовину ще вовк. От з тими вовками хлопці вдень і вночі ходили по полі, розганяли дичину, щоб зберегти врожай. Тому вони його так поважали, любили і зобразили на тій кераміці. Але як же ці землероби підсвічували собі підземелля, коли спускались? Смолоскипом? Зі смолоскипом тільки в сучасних фільмах можна 2 години ходити по печері. І він не гасить. І ще й диму немає. 10-15 хвилин максимум може горіти смолоскип. І тому є теорія, що саме трипільці зробили один важливий для людства винахід. Можливо, якраз і трипільці винайшли першу воскову лампу. Тобто знайшли дупло з бджолами в лісі, розбили дупло, принесли стільники. Це єдине було лакомство, яке вони могли ласувати зимою. І от біля вогнища жують. І хтось плюнув віск, пожований в вогнище. І тут віск спалахнув. Це було серйозне наукове відкриття. Віск загорівся. Пожували віск, місочку взяли, стопили той віск. І вуглик прямо з вогнища, біля якого сиділи. Така лампа горить дуже яскраво, багато світла дає. Основне її задути дуже важко. Вона палахкотить великим полум'ям. От з таким світлом вони ходили і по лісі, і житло освітлювали, і особливо печеру. Слухайте, ми з вами про трипільців ще дуже багато чого не знаємо. І навіть не можемо собі уявити, скільки і які важливі відкриття вони у свій час зробили. А зараз підземний шлях трипільців можна пройти самому. Якщо, звісно, не боїтесь таких загадкових лабіринтів. Вся ця печера вкрита кристалами, і я відверто здивований, як ці кристали виглядають. Погляньте, тут наче сажа, це наче пліснява, а це карамелька, яку хочеться просто з'їсти. Але зараз ми зайдемо в кімнату, де абсолютно інші кристали, яких я в житті ще не бачив, і це просто дивовижно. Це є кристали гіпсу. І існує кілька десятків, більше 70 видів кристалів гіпсу в світі. Ми виклали ті самі кристали, які притаманні саме для нашого регіону, для наших печер. І тільки в наших подільських печерах можна побачити отакий гіпс. Клас! Дуже рідкісний камінь. Тільки в подільських печерах бувають отакі кристали. Гляньте, він такий прозорий. А він такий великий був? Він був трошки більший. Так? Але коли приходять дитячі групи, кожен хоче вколупати собі на пам'ять того. Ну, звичайно, таке робити не можна, ми про те наголошуємо. І серед такого дива природи нам головне не перетнутися з кажанами, бо почнеться. Ого! Ого! У нас тут кілька тисяч кажанів. І вони себе... Вона ж мені це зараз сказали! Де вихід цієї печери? Вони на день залітають сюди, щоб виспатися, а коли приходить вечір, вони всі дружно вилітають на поверхню комарів їсти. Mm-hmm. Тобто, чим більше кажанів, тим менше нас кусають комарі. От. О, тепер мені подобаються кажани. А тепер скажіть Олі, що кажани в голову не впиваються. Що це неправда. Так, то міф. То дуже сильно поширений по цілому світі міф. Ми часто перетинаємося з кажанами у вузьких ходах. Коли ви повзете на 4, ви не маєте куди розминутися, то вони попри вас пішки пролазять собі і полетіли далі. По тобі прямо. Понад часом чуєте, як за вухо вам крилом зачепили, але ж ви вчепилися в волосся, ну такого не буває. Бачу, нічого страшного, не треба їх боятися. Це наші друзі, і ми в них в гостях. Здається, про підземні лабіринти Мирослав знає все. І традиційно після жнив з колегами знову піде шукати в полях нові печери. А чому ви цим займаєтесь? Ну, то наша історія. Ви берете в руки те, що колись людина тримала 5 чи 6 тисяч років назад. Це просто емоціями передати неможливо. Не знаю. Буває таке, що потрапляєте в невідому частину лабіринту, де ще взагалі не ступала людська нога. Ну, це можна прирівняти хіба що як виставилися на нову планету. Якщо ви теж захочете потрапити у вертебу, обов'язково попередньо подзвоніть гідам. Номери ми залишили в описі, бо археологи, звісно ж, не сидять весь час у печері, як трипільці. По ціні – з групи до 10 людей плата фіксована – 400 гривень. Якщо ж людей більше, то з дорослого – 40, а з дитини – 30 гривень.
Дуже круто, що Мирослав з таким захопленням і в таких деталях розказав всі ці історії. Ну, видно, що він горить своєю справою і це передається. Друзі, якщо будете на Тернопільщині, я вам прям безмежно раджу зазирнути в печеру Вертеба, тому що буквально за якихось 40 гривень, ну це буквально, ну це ніщо. От ви стільки дізнаєтесь про історію нашого краю. Оце, щоб ви розуміли, після печери нас відпоють гарячим чаєм. Хоча на вулиці плюс 30. І з підземного світу Тернопільщини їдемо далі досліджувати наземний. У випуску було багато природи Тернопільщини, але також нам хотілося показати атмосферу тутешніх міст. Тому ми приїхали у Чортків, містечко, яке з перших секунд нас зачарувало своєю камерністю та архітектурою. Брубківка, вузенькі вулички та старі будинки. Це місто із 500-річною історією, в якому 84 пам'ятки архітектури. У мене одразу виникло питання, чому ж така пекельна назва Чортків? І, звичайно, на цю тему є легенда, що нібито під час створення світу Бог з Чортом посварились і Чорт почав робити збитки. Він річку Серед, яка тут протікає, привалив величезною горою каменюк і величезним земляним валом. Але вода виявилася сильнішою, і цю дамбу прорвало, а Чорта привалило цими ж каменюками і землею. Так, що він вибратися звідти більше не зміг, а на цьому місці утворилося ось таке прекрасне містечко Чортків. Але це лише легенда для туристів. Є ще дві версії, які нібито більш правдиві. Перша, вона походить від очерету. В місті протікає річка Серед, і перші будівлі будували саме з очерету, який на ній ріс. Звідси і назва. Друга версія, що місто назване в честь першого власника – Єжа Чортковського. От хто тут живе, виявляється, у Чорткові. Ти що, Грут? Найкрасивіше, як на мене, будівля Чорткова – це неоготичний костел Святого Станіслава. Він, до речі, входить в топ-7 найкрасивіших католицьких храмів України. І я розумію, чому. Подивіться на ці вежі, на цю ліпнину, на цей черепичний дах. Як все-таки колись красиво будували. Така естетична насолода. На місці костелу колись був замок. За радянської окупації більшовики розграбували храм, під час Другої світової костельні дзвони переплавили на гармати, а згодом сам костел перекваліфікували на склад міндобрив. Зараз храм виглядає велично і ззовні, і всередині. В неділю тут можна потрапити на службу, а в будні просто насолодитись атмосферою храму. А ви десь бачили, щоб ринок мав свою ратушу? А в Чорткові таке диво є. Ось гляньте на цю будівлю. Нижня частина – це торгові ряди і крамнички. А згори – унікальна фахверкова вежа 19 століття, яких, до речі, не так багато в Україні. Причому на ній є справжній швейцарський годинник, який досі працює. Виходить, що у Чорткова дві ратуші. Ось ця стара над ринком і нова, де її засідає місцева влада.
Хотіли ми зайти всередину подивитися на ринок. Підходжу я до таксистів, питаю: хлопці, ринок взагалі працює? Ви бачите, що все зачинено. Я кажу: дівчино, ви на Західній Україні, сьогодні неділя, святий день, всі в церкві. Тут я відчула себе такою безбожницею. От. Тому, знаєте, в неділю дуже мало що працює в Чорткові. Ми не могли пропустити ще одну важливу локацію міста. Чорткова є свій замок. Ось він. Зайти всередину, правда, неможливо, він на реставрації, але можна ззовні подивитись на його могутні старовинні стіни. До речі, побудований він в 17 столітті, і що мене дивує, що там більшість замків, палаців, фортець будують на горі, на пагорбі, на якогось підвищення, а тут гляньте, гора, а сам палац під горою. Дива? Замок має загадкову форму неправильного п'ятикутника. Кажуть, оця п'ятикутна форма мала захищати замок від всієї нечистої сили. Ну, може, і від нечистої сили захищала, а от від ворога не дуже, тому що замок дуже понівечили, розбомбили, тому він в такому поганому стані. Цікаво, що п'ятикутну форму замку на Галичині мало лише два міста – Чортків і Сатанів. Думаєте, збіг? Ми поїхали шукати найкращу панораму на місто. Я читала, що є оглядовий майданчик на горі Вигнанській, але ми знайшли кращий варіант. Ми приїхали у ресторанчик «Панорама Хіл», щоб зробити два в одному. Пообідати і заодно звідси, от з такої тераси, подивитися на місто. Місто все як на долоні, видно і річку серед, і всі церкви, і ратушу. Дуже красиво тут, видно, наскільки тут зелено. Взагалі враження, що Чортків десь в горах, тому що пагорби навколо огортають його так красиво. Неймовірний краєвид. А ще у цьому комплексі є панорамний басейн. Коштує 300 гривень за день у будні і 400 на вихідних. Але народу тут навіть води не видно. Сьогодні неділя, вихідний, плюс 30 на вулиці. Мені здається, весь Чортків зібрався тут біля цього басейну. Тому ми вирішили тут просто поїсти. Друзі, ще два слова хочу сказати про їжу тут в «Панорама Хіл». Ми замовляли бульйончики і пасту, то вони були дуже смачні. Зараз ще от на десерт брауні замовили. Але чекали ми замовлення більше, ніж 40 хвилин, бо сьогодні повний аншлаг. От, так, на секундочку вам. І навіть воду нам несли хвилин 15 чи 20. Так що обслуговування тут дуже-дуже повільне. Але найкраще, що з нами тут трапилось, це неймовірний сансет. Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке ж місце на Тернопільщині з нашої серії вам сподобалось найбільше. Ну і підписуйтесь, хто до сих пір цього не зробив. Дякуємо нашим підписникам, які підтримують нас на Патреоні і на Buy Me Coffee. Якщо ви теж хочете долучитись, всі посилання ми залишили в описі під цим відео. Ми любимо вас! Па-па! Па-па!